Ну що ж, дорогі українці, досить багато хайпу зараз буде на тему виїзду чоловіків за кордон. Адже, як повідомляють наші ЗМІ, наші журналісти українські, про те, що більше чоловіків військовозобов'язаних зможуть зараз відтепер виїжджати за кордон. Отож, сьогодні я хочу вам повернутися до старої теми і роз'яснити, які ж категорії мають можливість виїзду за кордон станом на сьогоднішній день. І в кінці цього відео вас очікує шокуюча інформація, про те, яким же ж чоловікам дозволяють виїжджати за кордон, і, можливо, саме ці зміни відбулися, але ми про них дізнаємося лише з цього відео. Отож, друзі, навколо теми 33 мільйона гривень, які хотіли виділити з державного бюджету на зняття серіалу в головних ролях, самі знаєте, хто мав бути, і цей тендер виграв у нас Юрій Горбунов, всім відомий. Я з ним, до речі, стояв на одній сцені, 3 метри від нього, коли він був ведучим і приїжджав на Шацькі озера знімати також цікаву програму. І, звісно ж, друзі, ось він сказав, що ці 33 мільйона, вони виграли на правдивому тендері на Прозоро. І ніхто не сумнівається, що вони виграли їх. Чесно. А ви сумніваєтесь? Тому що мій колега Тарас Юрист сказав, що Прозоро далеко не та платформа, яка дозволяє чесно виграти тендер. Ну і звісно ж, друзі, це тільки так. Ми відходимо від теми, тому що війни в Україні немає і можна серіали знімати повним ходом. Але питання виїзду чоловіків за кордон, таких як акторів, то вони можуть виїжджати, щоб ви розуміли. Також ті громадяни України, котрі допомагають ЗСУ, ЗСУ, хто як вимовляє, то вони також мають можливість виїжджати. Тобто це актори, спортсмени або ж інші діячі, які допомагають ЗСУ. Взагалі, я зараз назву 6 категорій, котрим дозволено виїжджати за кордон, але перед цим ще, друзі, хвилинка реклами. Тому що якщо ви перебуваєте на території Малопольського воєводства, у вас немає часу для того, щоб зібрати пакет документів та записатися на чергу для подачі на карту побиту, рекомендую вам надійного партнера, це Starmac Documents. Всі контакти ви знайдете в описі під це відео. Телефонуйте та консультуйтесь. Отож, друзі, загальна група. Перше. Всі, хто постійно проживає за кордоном та має про це відповідні документи. Хочу відразу тут зробити таку нарізочку, друзі. Це є постійний консульський облік за кордоном. Для того, щоб на нього стати, вам треба виписатися з постійного місця проживання в Україні та тут записатися. Якщо ми говоримо про чорний ринок, то ціни на таку послугу сягають 5-6 тисяч доларів. Але це, звісно ж, не офіційна інформація, друзі, тому що я так не виїжджав з України. Я тут давно, в Польщі, наприклад, уже більше 2 років після останнього в'їзду сюди, а в загальному це 5. Але можу вам сказати ще так. Якщо ви, наприклад, легальним шляхом захочете стати на постійний консульський облік, якщо у вас є карта резидента чи сталий побут, то як ви приїдете в Україну і захочете виписатися, вам вручать повістку. Ну а далі вам все відомо. І звісно ж, друзі, чи зможете ви виїхати по таких документах, невідомо. Якщо ви вже стоїте на постійному консульському обліку, то можу вас запевнити, що це не гарантує того, що вам вручать повістку в будь-якому місці в Україні. І ви будете зобов'язані пройти до з'явитися до ДЦК, а пізніше, можливо, пройти військово-лікарняну комісію. Що ви думаєте на рахунок цього? Пишіть в коментарях. А я перекажу, друзі, до другого пункту. Це ті, кому потрібно виїжджати за станом здоров'я, тобто на лікування. Тобто, якщо хтось має направлення за кордон, має всі папери, дуже багато паперів, і він дасть ради вмовити ТЦКшників спочатку дати дозвіл, а потім прикордонників, щоб вони його пропустили, то він зможе виїхати за кордон. Знову ж таки, друзі, тут появляється корупційна складова, далі ви все самі допишете. Третє. Чоловіки, які можуть виїжджати за сімейними обставинами. А знаєте, друзі, що це таке? Я вам можу сказати, що так нам пишуть незрозуміло для того, щоб ми гуглили. А я вам скажу коротко, що це означає. Що якщо хтось із вашого першого покоління є вашим родичем, тобто близького споріднення, тобто брат, сестра рідні, мама, дружина, батько і так, або ж діти, хтось із дітей, першої чи другої групи інвалідності, ви, чоловік, як військовозобов'язаний, зможете виїхати за кордон у супроводі. Але повернутися також можете лише у супроводі. Тому що якщо не повернетеся, ну, то можуть бути такі проблеми. Коли ви повернетеся, то наступного разу не виїдете вже за кордон. Наступне, друзі, військовозобов'язані, які можуть виїжджати через свою професію. Тобто на навчання і так далі. Це вже знають більше про цю всю інформацію військові, тому що якщо ви хочете, щоб я детально це розповів, пишіть про це в коментарях.
П'яте. Особи, які виїжджають з метою допомогти ЗСУ. Ну, я їх вже називав. Це актори, це можуть бути співаки, це можуть бути спортсмени, це можуть бути всі ті громадяни України, звичайні, котрі є волонтерами, і, звісно ж, вони можуть виїжджати за кордон, якщо вони домовилися попередньо і є зареєстровані в системі «Шлях», яка далеко не корупційна, правда? І вони можуть виїхати за кордон та зібрати будь-які дари для наших Збройних сил України і повернутися вже назад, в тому числі грошові збори. І наступне, друзі, та передостаннє, тому що наостанок, як я й казав, буде шокуюча інформація для вас, це особи, котрі перебувають на державній службі. І тут оте останнє настає. Я хочу просто, друзі, зачитати вам, хто ж перебуває на цій державній службі, а ви, будь ласка, максимально прорепостіть це відео і прокоментуйте. Тому що для просування його, щоб більше громадян усвідомило нарешті, хто ж може виїжджати за кордон, а хто ні. Чи ділять нас на А і Б, чи ділять нас на богатих та А бідних, зараз ви зрозумієте. Отож, друзі, також виїжджати можуть представники різноманітних державних посад, які мають спеціальний дозвіл на виїзд. Що ж це за спеціальний дозвіл, друзі? Може, і ви такий зможете отримати? Здебільшого, це члени Кабміну, керівники центральних органів влади і їх заступники, державні секретарі міністерств, члени Рахункової палати, Центральної виборчої комісії тощо. А ще судді, прокурори, депутати місцевих рад, керівники державних підприємств, де мінімум 50% акцій належать державі. Стосовно категорії допомоги ЗСУ, то мова про волонтерів, як я вже й казав, про представників культури та спорту, які їдуть на змагання або у благодійні тури. Також, друзі, щоб ви розуміли, тут я ще скажу декілька слів про виїзд за професією військовозобов'язаних, то вона передбачає дозвіл на виїзд військових, які мають відпустку. Тобто кожен військовий може виїхати у відпустку, і я вже вас не прошу написати коментар, чи вам потрібно це відео, адже ви вже знаєте відповідь. І також, друзі, якщо ми говоримо стосовно стану здоров'я і сімейних обставин, то тут нічого не змінилося. Все, як і раніше. Перша, друга група і летимо. Якщо хтось з перших наших родичів до нас належить, тобто брат, сестра, чоловік і так далі. Але ще хочу, друзі, прокоментувати. Те, що я вище назвав про представників влади, мені здається, що це недавно з'явилося. І цього раніше не було. Згадайте, будь ласка, як деякі наші представники вищого рангу влади відпочивали за кордоном. І їм виїзд заборонили. То з цього всього, що я зараз назвав, з шостого пункту, виникає, що це все було на смарку. Тобто всіх, кого позвільняли, це був просто хайп. І довіра людей, яка була викликана внаслідок цих звільнень, вона була марною. І ми марно знову ж таки подивилися на це і сказали, так, наші вищі чини влади, вони дійсно щось роблять, вони звільняють тих, кого потрібно. Отож, друзі, ви робіть висновки, будь ласка, і я ніколи не перестану це повторювати. Ніколи так не брешуть, як під час війни, до виборів та після полювання. Отож, робіть висновки і далі буде.